Перший сніг випав сьогодні у більшості регіонів України. Дійшов він надвечір і до столиці. А на Рівненщині та Волині добряче позасипало дороги. Разом зі снігом прийшло і похолодання. За прогнозами синоптиків, до кінця доби сніг випаде в більшості областей. Водіїв просять бути обачними, бо очікують ожеледицю та погану видимість на дорогах. Уже з опівночі сніжитиме на Прикарпатті та Закарпатті. Однак від завтра суха погода без опадів. Лише на вихідних майже по всіх регіонах пройдуть дощі.